Моїм гостем є Віталій Кириченко, лідер гурту номер 482 Привіт, привіт, Саша. Привіт. Нічого привіт, що я слухачі. тебе представив як лідера. Це, це відповідає дійсності? Ти є лідером гурту номер 482 На жаль, так. Чому на жаль? Тому що лідерство це велика відповідальність. І ти... да, з тебе питають більше, але отримуєш ти стільки же як і, всі. і ти справляєшся з цією відповідальністю. Ну, Відсотків на 50. 60 На що заважає тому, щоб на 100% це зробити? Є декілька рівнів. Один з них це. Перший рівень це ти маєш перебороти самого себе. Ти це вже зробив? Ні. Це самий, самий складний рівень. Ти не можеш себе перебороти в якому плані? Ти не хочеш бути лідером гурту номер 482 ти не хочеш займатися музикою, що значить перебороти себе. <кхи> Та ні, хочу. Справа в тому, що завжди на терезах щось таке, от скільки ти затратиш зусиль. Фінансів, енергії свої, і що ти отримаєш. І взагалі, коли приходить час, тобі вже за 40, а мені в цьому році Forті 44... FO. -фо це 44. 44, так. 44, так. То ти вже думаєш, що... рок-н-ролл це, звісно, прекрасна штука, але вона все ж таки краще для якихось пацанів, яким близько 25. Ти вважаєш, що ти вже застарий для рок ролу і тобі доводиться себе переборювати. Я правильно зрозумів твою відповідь? Ми говорили про те, що бути лідером. Ми говорили про лідерські такі якості, які мають мати лідер. І лідер це він в першу чергу має, має мати енергію і бачення. От. І, в тебе чого не вистачає? Ти знаєш, постійно приходиться. Десь її шукати в її якомусь енергію? енергію. так Тобто не так просто не лежить вона на поверхні. Mm. Ну, зазвичай артисти беруть енергію з публіки. Тобі не вистачає публіки? Чи не вистачає можливостей поспілкуватися типу, з публікою? Ти сам, як музикант, як теж фронтмен, автор музики, слів, людина, яка виходить на сцену, розумієш, що концерт триває там, годину, дві, максимум три. Те, що віддає тобі енергію публіка. До речі, публіка, вона як жінка, її треба ще заволодіти під час концерту. Це ж ти сам розумієш, хіба тобі так це не вдається? Вдається, вдається, все нормально в цьому плані. Але е, це як знаєш, є така парадна частина, да? наприклад, це концерт. Ми прекрасно знаємо, що це верхівка айсберга. І це приблизно там відсотків 10% того, що має зробити лідер, гурт, вся команда для того, щоб ця верхівка сталася. Ну і а от для цього цих 90 відсотків треба дуже сильно себе розкручувати, шукати мотивацію, шукати енергію і. Шукати бачення для того, щоб рухатися далі. Слухай, ми зараз з тобою договоримось до того, що я буду думати, що я запросив занадто старого для рок-н-ролу музиканта, в якого не вистачає енергії для того, щоб займатися тим, чим він займається. Невже все так погано? Ну розумієш, я думаю, що у нас з тобою така розмова по душах, як то по кажуть? У душах, яку тисячі людей слухають. Хай слухають, хай розуміють. Ми можемо собі дозволити бути чесними один перед одним. Тобто ти втомлений? Я не втомлений ні ні в якому разі, все в порядку. Але мені не вистачає мотивації і енергетики. Що тебе могло би змотивувати? Я казав вже декілька рівнів. Ну ти Перший не, рівень не всі назвав. Один з рівнів це коли тебе, ти бачиш підтримку команди. І це, слава Богу, на от останнім часом ми я бачу, вони нам нещодавно прислали на відеозвіт, ну, відео з концерту з Лондона. І У вас був концерт в Лондоні нещодавно. В квітні місяці. В квітні. Так, і е, я дивився. і це мене ну, підтримало, тому що я подивився, ми насправді команда, ми банда, ми шалені дядьки, тітки, які просто драйвують на сцені, кайфують на сцені. І ця картинка була хороша. До речі, незабаром на нашому ютуб каналі ви можете побачити посилання на нашому Фейсбуці. Ми посилання зробимо. І... Я був здобув прикольно, що таке враження, що я не на себе дивився, на якусь цікаву групу. Тобто нічого собі пацани. Ні, звичайно, не все. Не звичайно. все ну, що не Творець, музикант, режисер, співак ніколи не може бути задоволеним на 100%. Ну, Ну, що в даному конкретному випадку тобі не ну, там не такі сподобав. професійні штучки. Ага, тут не, тут не дотягнув, тут перетягнув, тут не дограв, mm, тут ну, такий. Зрозумів. Це нюанси, ну, які в да, публіці зазвичай не дуже помітні. Так, там... так звичайно, це знаємо тільки ми. І... Але ж. Ти як професіонал, ти їх усвідомлюєш і дивишся, розбираєш. Це як футбольний матч. Ми одимось, там або не знаю там концерт Мадонни або е сідаєш в машину, не знаю в Теслу, да, наприклад. І ти їдеш, тобі все все подобається, але ти знаєш, що там хтось допрацьовує це, хтось дороблює щось, і не все в машині, в концерті, в виставі, і навіть я не знаю. В якісь події, воно все ідеально. От, але ти маєш все усвідомити. Ага, тут я допрацював, тут нормально, ага, тут класно, тут я, тут треба допрацювати, тут, тут прибрати. Так коротше, я я вже починаю розуміти з нашої розмови, що в тебе все дуже непросто зараз. В твоїх взаємостосунках з творчістю з музикою і навіть з колективом. Ну, я це так собі от такі висновок роблю з того, що я від тебе почув. І от цей момент, коли ти сказав, що тобі вже майже 44, і ти трошки застарий для рок н ролу але ти класно співаєш. Ти можеш прийти в іншу музику, ти можеш перейти в джаз, ти можеш перейти в поп-музику. В... Чому ні? Там свого часу це дуже класно зробив, ну, на мій погляд, Брайан Феррі, який залишив Roxy Music, Мюзик, почав сольну кар'єру, почав грати трошки попсовішу в хорошому сенсі, музику, і мені здається. Ніхто від, від того нічого не втратив. Ну, по-перше, мені вже 44. По-друге, е наші стосунки в групі мене якраз підтримують і надихають. Тобто, в цьому відношенні все так, добре. І так? ще раз кажу, я побачив команду і. Ну, ти побачив команду на сцені, на сцені ти сказав, і я згадав ті, ті почуття, ті, що знаєш часто буває, ти так думаєш, ага, щось не так, потім дивишся, й йоха, не бабай, так Все ж нормально, тут і то і все. В цьому плані, що е, ти можеш відчути якусь, е, е, в моїх словах, не розчарування. Та, є щось таке. Це просто може невдалий е, день. Ні, ні, ні. ні щось якийсь такий час, як то кажуть, нальот таких е, питань, які накопичилися, да, і тобі треба їх вирішити для того, щоб просунутися вперед. Ну, це, це нічого більшого. Це така рутина. Яка ти маєш вирішувати і виконувати? Чому тому, що ти саме менеджер і продюсер? То, то можна говорити про те, що команда номер 482 працює. Це злагоджена команда. Там не вистачає менеджера, продюсера і угу. іншої, ну скажімо так, не творчої надбудови. Так, угу. але в творчому плані є колектив з амбіціями, з натхненням, з бажанням творити далі. Так, так, по-перше, на сцені ми просто танк. О, танкоплот український, ми, ми такі виходимо і просто рвемо. В творчому питанні дуже багато питань, тому що абсолютно різні всі люди. Десь найближчим часом можна цей танк перевірити в ділі, побачити, почути? Танк перевірити так. На, на... Це перед Покрова, 6-го числа ми виступаємо в Боярці. Це до, ну, до Дня українського війська, до 14 mm -hmm. так. жовтня. От, ми виступаємо разом з От. І 10-го числа ми беремо участь в акції, яка називається Пінк-паті. Це такий захід, який призначений до проблеми, проблем ракової залюзи Та, ну, так, так, так. І це буде в Олівері. Ми там основний колектив. От, тож, прямо в центрі Києва. Всіх запрошуємо. Можна прийти перевірити. Так? 10 жовтня, так, No4, 8.2, Пінк-паті, Гулівер. По Київ. Їздили трошки? Так, слава Богу, в цьому році у нас було декілька фестів, Дні міст. Ну, ну я маю на увазі, якісь плануються десь, можливо, виїзди, міні-тури, <кій> максі-тури, поки що ну, такого нічого. Якщо говорити те, що було, то було, ну, я ж кажу, в цьому році ми були хедлайнери прекрасного нашого українського фестивалю «Шеф-фест». Та, я знаю цей фестиваль? Так. Були приємно були здивовані, що нас запросили в рідне місто Одеса угу. на вишиванковий... Ми ще про рідне місто поговоримо. На вишиванковий фестиваль. От. Дуже класно. Прямо це <смі> мій сусід, коли я ще на Чубаївці жив, він казав. Україна дєса нікані буде з говоріть по українськи. То ти приїжджаєш і всі волонтери, і всі всі одесити, всі розмовляють українською мовою. В багатьох випадках, коли представляєш лідера групи, то в багатьох випадках ти представляєш і засновника групи. А мені здається, що в твоєму випадку це не зовсім так. Чи чи як там все, все у вас починалося? Розкажи на цю історію заплутану. Знаєш, перед тим як цю заплутану історію розповідати, мені здається, що у тебе не зовсім правильна назва програми. Не звуки про, а звуки по. В сенсі? Звуки положинського А, звуки Положенського. Ну, не, по. тільки, не тільки, не тільки Положинськи звучать. Ну ін, але... Інколи я і видаю, непередбачені сценарієм звуки, тим не менш більше все ж таки звуки видають мої гості. Так що тоді вже звуки го. Чи Гос, гос звуки гос, гос. Звуки, гос. звуки ПО. -го. Так, давай не обговорити назви моєї програми і з'їжджати з теми. Розповідай, як виникла група номер 482 Тож і старі новини. Це було 20 років. Це... Нам новини не потрібні, нам потрібна історія. Як, коротне... як це сталося? Це 98-й рік, наскільки я пам'ятаю. Так, звичайно. В цьому році нам 20 років. Так, там треба якийсь ювілей чи ви ні? А, ми ви просто ювілей? випустити альбом в цьому році. Там, ювілейний концерт ю... ці всі штуки, ну, там тур. Без, без, Ви не любите? Ні, чому? За тур треба думати, але там ювілейний концерт 20 років, я думаю, що ми, я роботу... жаль... це, це кайфово. І люди, і люди хочуть, так я. Людям цікаво. Я думаю, що найголовніше для нас аж таки провести ту, ту межу, випустити альбом, тому що ми дуже довго його пишемо. Довже довго, це Він скільки. Такі... 14 року. Це от з часу відновлення. Угу. Ви пишете альбом і досі його так, не, не душ... запишуте. Да. І хочете на 20-ліття все-таки його представити, так? Так. А коли якась конкретна дата вже є? 20 листопада. 20 листопада вам виповнюється рівно 20 років, і ви хочете угу. представити ну тіпа, тіпа того, на кшталт. Як альбом буде називатись? Його робоча назва була Bo Challenge, або Challenger. Така щас назва народилася, шляхи до себе. Щось таке. Шляхи до себе. Шляхи. Ви, ви ще думаєте. Ну так, на жаль, так. Ви обговорюєте назву, чи ти сам собі її шукаєш? А, більше сам. Більше сам. ну, але Як лідер цю відповідальність, ти хочеш взяти на себе? Так, але от розумію, зараз, говорячи з тобою, що треба винести на обговорення і врешті-решт вже закінчити. Ну просто у нас як у будь-якої групи є своя група, там, наприклад, в Viber і в Месенджері. Так, так. Це такий маленька модель. Українського суспільства, знаєш, це коли там якесь питання, ти кидаєш його, і там починається. там Туди-сюди гітарист що, що починає. Шева пише одне, басист Андрюха Карлос пише друга. Вадя каже, та ви взагалі. Якби у нас не було дівчини ще. А у в, вас в групі, дівчина є в групі? Я а? про це нічого не знаю. Що у вас там за дівчина Європа? У нас вже два роки, як з нами грає прекрасна піаністка. І вже клавішниця. Вже вона виросла за ці два роки. Ну, Олександра Сайчук, професійна людина. Вона дівчина, вона маленька, всі думають, що їй 25, а в неї двоє дітей. Угу. От. І вона, дуже, вона додала дуже сильно. І, і ще раз кажу: що якщо ви ну, зайдете і подивитесь наші концерти, наше відео, там вона дає жару. Так що з що, назвою що і з моделлю суспільства? З моделлю суспільства Заказав, казав про наш е групу, нашу в, Вайбері, групу, да, в Вайбері, там, тут, як ми спілкуємося. То інколи ти думаєш, я просто швиденько сам зроблю, ну це хлопці це почали. Ні, ніж, ніж радитися з хлопцями. Е ні, я зрозумів, що треба радитися по, по одному, да, персонально. А, так, тобто... да, а потім вже, як вже щось вже знайшлося, раз, туди-сюди. Зараз ми просто доволі активно сидимо в студії. У нас в роботі зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять пісень, які ми майже одночасно пишемо. І це такі доволі серйозне таке навантаження психологічне, тому що ти знаєш, як музикант, музиканти ставляться до своїх творів, до оранджерування, до кожної ноти. Ні, в різних все по-різному. Насправді я вже давно припинив, уже знаєш. Занадто скрупульозно ставитися до пісень, тому що я розумію, що можна е приділити занадто багато уваги одній пісні і втратити на цьому всі інші пісні. Згоден От, е з тобою. Тому, так, тому я... треба знайти цей баланс. Ну, тим не менш, ми ж, ми ж зараз не, не про мене. Е Абсолютно вірно, я з тобою повністю згоден. Треба тримати баланс, але. Все одно, я раніше навпаки, тобто я довіряв більше продюсерам, сам продюсерам. І, і, в принципі, це непогано получалося, Але коли, наприклад, ти приносиш пісню, потім пісню приносиш на радіо, ти все одно так. Так, і ти робиш, і вибираєш, на яку пісню робити. Часто буває, що пісня, яка могла стати флагманом, наприклад, дай паровозиком таким якимось потягом, який потягне за собою все решта, вона зроблена так, що або занадто важко, або не, не те аранжування, або якийсь провал. Публіка зараз доволі вибаглива і ну, така, вимагає не, не просто дуже багато інформації, дуже багато. Ти, ти, ти маєш захопити публіку з перших нот, з перших же слів. Ти не можеш раніше розкачуватися, розгойдуватися там, і там, довго. І іти до приспіву, ні, ти у тебе немає шансу. Якщо одразу не сподобалось, ти просто раз і все. От пісня Добра ранок України, коли ви чули, там, там такі свист, одразу мелодія людей цікавить, я так замітив, що ага, вони цікавляться, потім о, такі там якісь більш-менш слова, і потім вони доживають до приспіву, і вже приспів їх це і не, не, не кожна наша пісня ну, мені дуже дивно, які це по рахунку буде альбом третій Всього третій. Всього третій О, да. За 20 років. Я, значить, знаю, я знаю всі ваші альбоми, значить, вони в так, мене є. В тебе є. Обидва ваші альбоми в мене є. ну Класні альбоми і багато класних пісень. І, і там є пісні, якими ти не задоволений. Ти вважаєш, що вони не, не на достатньому рівні зроблені? Ну, вони частково застарілі. Ну, це частково... зрозуміло. Тому, Тому що там, це 90-ті, ну, зараз пісням, в тренді там... 80-ті. І я от зараз uh, навіть. Ми робимо зараз пісню, ми робимо її у Олєшки Білого. Ти ж прекрасно знаєш, mm, так? цього продюсера. І я дуже хочу, щоб вона е, передавала той дух 80-х і по звуку, і по саунду. Слухай, ти, ти сам собі суперечиш. От саме в Дусі 80-х було там можна собі дозволити зробити там 20 тактів вступу перед тим, як починається вокал. А ти щойно говорив, що треба дуже швидко зацікавити? Ну це новий віток. Не згоден. От ми нещодавно говорили з фаготом, наприклад, згадували того ж тон Лока або всіх, там я не знаю, Веніла Айс. Це 90-ті, Це все 90-ті. О, uh, ну, 90, ну, це межа. Давай так скажемо. Кінець, це, кінець це 80 де, Це 90. Ну, Cyprus Hill, uh, ні, чому? Давай так. стоп, Stop Tonlock це 88 рік в, в Funky Gold Medina. Фрайш, Funky Gold Medina, да, ні, це 90-ті. Ну добре, не будемо сперечатись, ну, можливо, так. хтось із ну, нас помиляється. Добре, ну й 90... так... є, є, є же 98-й, там вже вже де 96-й, де були зовсім інші співаки і зовсім інша музика. Там, де вже був добре, Бек. Добре, не, давай процес... мені... Ні, давай ми Ні, про це я... Мені Його... про Бека не цікаво взагалі. Добре, добре. Його тут ніколи так. в цій студії не буде. А ти є. Я хочу говорити з тобою. Ти вже з'їхав з теми, а я хочу до неї повернутися. А як, та та музика була, як як ви всі зібралися, скажи мені. Знаєш, того складу залишилась лише Андрій Карлюга. Це наш бас-гітарист. Так, От такий фактично перший. Я заснований. його знаю. І він насправді ну, виглядає як е е е символ групи. Насправді. От я коли дивлюся на, на вас на сцені, я, я його вважаю символом групи, а не тебе. Як би це прикро для тебе не було? Ні, нічого страшного, мені взагалі пофіг. Головне, правильно називайте наше ім'я, пам'ятайте, слухайте наші пісні, ходіть на наші концерти. Я взагалі була моя моя воля, я. Бо то мене я б записав пісні і відправив би їх в тур кудись, щоб вони їздили. І сам Або би просто... не їздив, так, і не їздив да, я ну, займався. От би... Знову в тобі говорить оцей втомлений, старий рок н рольщик який хоче вже з цим всім зав'язати. Як ви зібралися 20 років тому? Ні, просто в мене є інше захоплення. Наприклад, я захопився зараз театром. наприклад. Ти хочеш перейти в театр? І я вчуся... Місько Барбара Маю... колишній вокаліст групи Мертвий Півень. Ти хочеш так, як він? Ну, я точно не знаю, як він це зробив, але я зараз навчаюся. Ну, в... зараз, зараз ми в маємо студії. театрального актора міська Барбару, не маємо групи Мертві Півень. Ти займаєшся в театральній студії? А у мене є інший приклад. Наприклад, я прекрасний актор і людина, наповнена людина це Антін Бухарський, наприклад. Так, так. О, да, тобі дуже добре відомий. Який е, свої професійні здібності, якості, як актора переносить на сцену. І це ти дивишся, і це насправді ну, тобто, просто приємно. Тобто те, що ти ходиш в театральну студію і хочеш стати актором, не заважатиме ти вважаєш групі номер 482 і вона існуватиме далі. Так, звичайно. Звичайно, тому що, ну, я думаю, що і, наприклад, у ти, да, ти ж зараз ти в якості радіоведучого, але всі знають тебе, як в першу чергу, як. Ну, давай ну. не про мене. Я в чорній програмі. Ти парал... в мене раз прийшов невідомо, коли це я по Хорошо, Ти, наприклад, давай. У нас дуже багато зараз є прикладів. Чому? Тому що кожна особистість, вона багатогранна, і <кхм> мені здається, що. От, як правильно сказати. Наприклад, от, от такий приклад роблю. Да? Ось, роки два тому перестав взагалі слухати музику. Не, не ставляла, перестала вставляти, І я просто був здивований. Може, це МП3 може мені так. да вроді, мов як Ну, і ти слухаєш. Я перепрошую, mm -hmm. що може так збив що я так зараз заглядаю в себе. І потім абсолютно. Якось випадково я потрапив на схему. Ти прекрасно знаєш, да, цей Ні, фестиваль? Я вперше від тебе чую про це. Це такий молодіжний фестиваль електронної музики. І це навіть не фестиваль, це акція, подія, яка відбувається там раз на два місяці, раз на місяць. Це захід такої електронної музики, такий конкретний техно. так де, В ангарі на кіностудії Давженко заходить там. Тисяча півтори тисячі людей, і майже без світла з мінімальним світлом, і де такий мінімал, такий техно прикольний просто. І я відчув заново, як заново народився, і почав і слухати. Вставило, та? І не просто вставила, я став слухати електронну музику. І якийсь певний момент я взагалі нічого, окрім електронної музики, не міг слухати. І потім через це я повернувся знову до року і трошечки навіть до джазу, тому що ну, я в молодості слухав виключно джаз, там, там Yellow Jackets, це було взагалі світло в конці у мене. <кій> а, і з, з там. Це той, той ну, всі Олджеро, і тому подібні ті всі вокалісти. А, а за деякий час я взагалі ну не то, що розчарувався в музиці, ти не відчуваєш то, то, що було в дитинстві, коли ти слухаєш, у тебе мурашки по шкірі. От і зараз через це я знову відродився. Я якось моя внутрішність відродилася і став слухати музику знову і, і отримав, вибач, і надбав собі ще один стиль, який я раніше взагалі не розумів. Який як називається? Техномузика. А просто техно техно так, а, мінімал, а, техно, техно, техно хаос. Як ви 20 років тому зібралися? От як це стало? Ось, все -таки. Ну, дуже, мені цікаво. Це, це, я ну, Нічого страшного я просто Ти знаєш, більше люблю дивитися вперед, і ці всі штучки там. Та вперед тобі нічого не видно. Ти вже 4 роки альбом пишеш. Що ти дивишся вперед? Давай розкажи про те, що було. а Це було обідно. Ну, я знаю. Я, ти, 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 ж, ти ж мені не даєш, я всю програму не можу отримати від тебе відповідь, хоч я думаю. Це да, просто ДКС, Дом культури студентів. Я репетрую своєю групою. Як називалась твоя група? Містер Гольф. Угу, да, попсо, попсова, да, містер Гольф, класну музику то що зробили щось на кшталт Earth, Wind and Fire. Угу. Да, дуже класна така музичка так, була. Май Майже да. диско, так? Так, і воно було дуже таке серйозне. Там дуже серйозні музиканти грали. Ну, Ігор Шабанов, там, Ігор Ліцький, саксофоніст. Буде, ну, я думаю, так, що... Та, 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 це ну, це ні, не важливо. Ні, ні я, я до чого веду, що. Uh, uh, і, uh, група Кокс. Uh, група Кокс. Uh, така група була. Uh, да, була це, це була група, попереднє названня групи номер 482. і всім 2. Mm -hmm. Вона репортирувала сусідньому в Підвальчику. А, а вони грали такий гранд кор, строй-ре. З і всякими приможними. Ну, нижня мі, вона пере, перестроєна. Це якась на важка, дуже музика, Вазка, важка дуже музика. Важка дуже музика. Да. Так, а. і ви грали не дуже важку музику. не, така, не попс вообще. Вони не. грали дуже важку mm -hmm. музику. І, а, Вони шукали вокаліста, і Андрюха позвонив мені. Так. і да, Мені дали завдання заспівати їх одну пісню і одну пісню групи Alice in Chains Man in the Box. Так, але а, це гранч а не. Ну, воно ж все там, десь поруч. Туди. І ти покинув свою групу етого. містера Гольфа? Е, ні, на той час уже групи містер Гольф не було. А, да. Тобто ви, ви грали, грали, грали і, і догралися до того, що група припинила своє існування. Була ]ся. якась причина, чи просто ну, нема вихлопу, нема сенсу продовжувати? Е, про містер Гольф. Так. Е, це дуже стара історія, але. Ну, Може просто сказати причину? Група Щось... вийшла із ресторану. Угу. Потім стала писати свої те, музику і тексти. Ми знайшли спонсора. Так. Спонсор платив на запис, нам платив гонорари і тому подібне. Так. А потім він награвся, ну, спонсорство закінчилось і закінчилась група. Зрозуміло. Угу. Цікава історія для І дуже показова. Стандартна. Ні, не стандартна, дуже показова, але не стандартна. Я думаю, що у в поп, поп проектах це 50-70%. А так це був все ж таки 100% поп проект. Звичайно, і ти лишився без групи, а там шукали вокаліста, тебе запросили, ти спробував, і діло пішло. Да, діло пішло. Ми почали там грати їх пісні, а потім я запропонував. У... перша пісня була стрибай, яка на яку ми потім записали, зняли кліп. Я просто пам'ятаю цю пісню. Я слухаю, кажу, чуваки, давайте спробуємо українською. Вона прикольна, я заспівав, вони ха-ха. А співали ну, якою до того? Російською? А, а, пісні англійською були. Ну, Є пісня, пісня... пісня стрибай, якою була? Українською. А, вона одразу писала з українською. То, то, так, вона одразу писала. А, тобто ти приніс просто пісню та? українською мовою. Так. А що тебе спонукало раптом в Одесі почати співати українською? Ну, Саша, обіжаєш. Ну, я, ні, ну, я, мені завжди був, я завжди. Я вчився в Московському технологічному університеті, станція метро Черкізовська, поселок Тарасовка. Бачиш, те що, те, що мені цікаво було, і тебе почути від початку, тим цю програму. Це руха від, від, була від... Хахол. Я, да, я працював на Ярославському вокзалі, продавав газети, розумієш? І, і в мене клікуха була хахол. Так. Да, така була. Зараз я не дозволяю себе називати. Потім ти, потім ти з Москви повернувся в Одесу і вирішив mm -hmm. там заспівати українську. Так ні, тебе ну, Москва накрутила, так? Ні, ну слухай. Ти знаєш, я ж походження своє маю з Полтавщини. У мене Зідки, з я знаю. Я не знаю. Я запросив Полтавщ... тебе, щоб дізнатися. Ти про минуле не хочеш говорити. Маленьке... мої батьки родом з маленького, але мальовничого, красивого міста Лохвиця, Полтавської О, області класне містечко. Так. так. Угу. Цьому році хотіла нас запросити. Грошей не вистачило. грошей Ні, ну вони там у них була рада, вони такі, нічого, ми вас наступного року запросимо. А кого замість вас запросили на раді? Не знаю. А, ні, хтось співав та-та-та весна дівчина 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 весну. Я не знаю. Ну коротше каже, дані це класно. Це мені о, до, до речі, маленьке відходження. Мене тішить дуже те, що зараз кожен регіон, кожне містечко, воно само вже має. Вони у нього є бюджети і є можливості робити щось своє і для своїх людей. і Наприклад, в тому ж там ті самі Лохвиці, я ще давненько вже не був. Руки два ска там зробили фрівей через. Цю Лохвицю зробили супер дорогу. Вони вже можуть робити такі собі е, свята. Та Вони давай можуть... давай не про Лохвицю, давай все-таки про. Ну, лишилося три хвилини програми, а ти мені про Лохвицю розповідаєш О, і про ш... місцеві бюджети. Ну, мене це чіпляє я цим же. А живу. мене а мені, мене чіпляє сам факт, що в 98-му році хлопець, mm. який вчився в Москві, повернувся в Одесу і, mm. і змусив там музикантів перейти mm. на українську мову. Бегравна no, ну, в творчості. Беграунд був такий, що ну я завжди їздив до бабусі і там спілкувався українською мовою. І не тільки це я. Слухав ну але исторії, це, це, це ж не бабуся, творчість це ти і твоє майбутнє. Чому mm, ти вибрав українську? Тому що коли бабуся співала, Маринка моя покійна, або дід Прокіп співав, це в мене ну, це не могло. Це з дитинства просто. Це з... Коли пішком під стіл ходив і пішки, і я це чув і слухав. І це, і це мова взагалі. Взагалі-то, то, звісно, суржик така, і культура дуже така. Культура, суржик, це одним словом сказано. Ну, Змішана все... ну, да, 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 культура. Так, так, так. І мої там мій дідусь був такий сталініст, а бабуся казала, що бандерівці то погані люди. А, ні, західніки то погані люди. Mm -hmm. да. От. А Бандеровці то взагалі було то страшне щось. От. Але все no, одно якесь. No, таке можна дружина сталініста, не дивно, що вона так сказала. а Зернятку, але все одно було туди кинуто, в маленьку у дитячу душу. І воно проросло і от виросло в щось таке. Ну no, і, і от ви почали співати українською, і діло пішло. Ви, ви задоволені були тим, що виходить? Ну no, ну. No... Нічого там не пішло, просто на як нас не пішло. Крутили, крутилися головою, казали, що ви що, або ну, тюкатися можна в тій програмі? Ні, не можна. Ви що дятли, тіпа, ну, тіпа, я вже так перекладаю. Це в Одесі так казали. казали, Ви що, кон'юнктура, чи вам подобається? І ну, іншим музикантом да, вони так дивилися, вони, або вони придурюються так сильно, або вони насправді вже там намітають. Слухай, але всі гурти, які я знаю, варті уваги, ну, з моєї точки зору. Е, з Одеси родом, вони всі співають українською. Ну, в тому числі українською. Ну, ми були перші. Ви були перші. Ми були самі перші. До вас ніхто не співав. Ніхто Одесі. не співав. Ну, бачиш. Рок-музику -рок в Одесі українською не співав ніхто. Ну, а після ну, в вас багато вісно. хто вже є. А після, да, ми вже те... Ти, ти зна... часто буває, що ті, хто перші, не завжди, не завжди... Най найкращі, або більш успішні. Да. Ну, тим не менш, ви показали шлях іншим людям. Так, звичайно, от ще раз кажу на вишиванковому фестивалі, вишиванковому, чи як правильно? Так, як скажеш, так і буде. <клес> так, то вже співали одеські україномовні гурти. Ми знаємо, і група Іполіц, так, да, там дуже багато і класно, і вони просто прекрасні. Ну, бачиш, і я приємно, що я запросив в гості чоловіка, який був першим, хто співав українською. В Одесі, ну сер... принаймні в рок-середовищі. рок звичайно, що фолк там то що Ні, співало, це Зрозуміло, там... ну, ми, ми зараз про цей жанр музики. І я, я би ще багато про що хотів ти розпитати. Щось дуже тяжко ти розкачувався, на жаль, і занадто багато філософії намагався вплисти в нашу розмову від самого початку. Саша завжди був моїм ментором, людини, якої завжди мені робив поради. Я, ну, на я дуже вдячний на, йому за це, до речі. На, на жаль, тільки наприкінці програми я вийшов на той рівень спілкування, якого я очікував від початку, ну, це цей мінус і мені як ведучому. Закінчується програма, яка називається Звуки про ведучий Олександр Положинський, гість програми Віталій Кириченко з групи номер 482 Радіо МВЕ.